Доброго дня, малята. Це я, як завжди, ваш Вовчик. А як же вовки поводять себе на полюванні? О, тут без хитрощів не обходиться. На полюванні вовки в першу чергу обирають найменш небезпечну здобич. Вони воліють полювати на слабких тварин, на старих або дуже малих, на поранених або хворих. Бачите, які хитрі! Молоду здорову тварину не так же й легко наздогнати. Ось такий цікавий факт. До побачення! Ще побачимось!